Доброго дня! На нашому столі правило 10х Гранд Кардон, а ми продовжуємо. Чули притчу про черепаху та зайця? Там черепаха виграє, бо вона не поспішає, а заєць поспішає, втомлюється та упускає можливість перемогти. Наслідуючи мораль цієї історії, ми повинні бути черепахами, людьми, які повільно, але вірно наближаються до цілей. Але знаєте, якби в суперечці брав участь третій персонаж, який мав швидкість зайця і стійкість черепахи, він переміг би обох і був поза всякою конкуренцією. Тоді ми знали б цю історію під назвою «Одержувач». Мораль такої притчі звучала б так: слід підходити до своїх цілей і як заєць, безжально атакуючи їх з самого початку, і як черепаха, дотримуючись поставлених завдань протягом усієї гонитви. Супер!